Копання могили залежить від ґрунту. Є твердий ґрунт, от зараз твердий ґрунт, він копається довше могила. Якщо м'якший ґрунт, скоріше копається. Руслан Дячук працює землекопом в комунальному підприємстві спецкомбінат «Ритуальна служба». Каже, майже кожного дня він разом з колегами викопує по 2-3 могили. На це витрачають орієнтовно 3 години. Чоловік працює землекопом понад 4 роки. Нині, каже, цієї кількості робітників для копання могил не вистачає. Раніше копали, там 3 чоловіка могли копати яму, зараз 2 чоловіка буде копати. Раніше було у нас 8 чоловік, 4 чоловік забрали служити. Осталось четверо, ну взяли зараз молодших. Але сюди ніхто не хоче йти, бо дуже важка робота. Дощ, сніг, мороз, все одно йдеш, купаєш і хорониш, бо це треба зробити. Мусить хтось же ж робити. В один місяць більше ручних ям, може бути там 90 за місяць, в другий 60. Всі хочуть, щоб краще було, ну більше людей, легше працювати. Землекопи працюють 6 днів на тиждень. Загалом на Рівненському кладовищі працює 6 землекопів. За жовтень цього року вони викопали тут майже 190 могил, каже начальниця дільниці Тетяна Баранчук. Це 39-річний Юрій Бовгиря. Чоловік понад 18 років працює водієм сміттєвоза. Розповідає, щодня проїжджає понад сотню кілометрів. Раніше працювали з 7 години до 15, а зараз трохи мобілізували людей. Працюємо на годину-дві довше, в зв'язку з тим, що не вистачає людей. Можливо, коли буде більше людей на підприємстві, може легше буде, буде більше вихідних, 2 хоча б, так тільки один вихідний неділя. Кількість безробітних, які цьогоріч стали на облік в обласному центрі зайнятості, у порівнянні із 2021 роком зменшилась майже вдвічі, каже провідна фахівчиня з питань зайнятості Юліана Ярош. Зазначає, майже втричі зменшилась кількість чоловіків, які стали на облік. До Рівненської обласної служби зайнятості у цьому році звернулося майже 4 тисячі роботодавців. З потреби в укомплектуванні понад 13 тисяч вакансій. Понад 70% від загальної потреби становили робітничі професії. Це водії різних категорій – швачки, продавці, кухарі, трактористи, верстатники деревообробних верстатів, токарі, зварники, укладальники-пакувальники та складальники меблів. Зі слів Юліани Ярош, у цьому році в області працевлаштовано 8500 людей, з них 71% – жінки. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.